Привіт! Всі прагнуть мати в своєму арсеналі якомога більше легких і смачних рецептів. Таких, щоб раз і готово. Цей рецепт майже такий. Ви навіть оком не встигнете змигнути, як легка, ніжна, смачна і пряна закуска вже буде на вашому столі. Сьогодні я вирішила приготувати печериці з неймовірно пікантним сиром дорблю. Перше, що нам потрібно зробити, це увімкнути духовку і розігріти її до 180 градусів. Поки духовка розігрівається, підготуємо наші печериці. Нам потрібно видалити в них ніжки. Робимо це просто за допомогою рук. І складаємо одразу у форму, у якій вони будуть запікатися. До речі, поділюся з вами невеличким лайфхаком. Не поспішайте викидати ніжки від печериць. З них можна багато чого приготувати. Наприклад, піджарку для якоїсь страви, або ніжний і запашний крем-суп, або навіть жульєн. Все залежить від вашого бажання та фантазії. Ну що ж, наші шляпки від печериць готові, і тепер нам потрібно їх трошки замаринувати. Перше, що ми зробимо, це збризнемо їх лимонним соком. Покладемо у ємність, де вони будуть запікатися, гілочку розмарину. Це дасть нашим печерицям неймовірний аромат. А також додамо роздушені зубчики часнику. Також потрібно трошечки притрусити наші печериці червоним меленим перцем. Вони мають досить нейтральний смак, і гострота їм зовсім не завадить. Ну і завершуємо все додаванням оливкової олії. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Це вже хочеться з'їсти. Наша духовка розігрілася, і ми відправляємо до неї печериці. Їм достатньо 15 хвилин для того, щоб дійти до готовності. Ну що ж, наші печериці вже зготувалися, тож будемо діставати їх із духовки. Ось така краса в нас вийшла. Ну, а тепер готуємо саму закуску. Перекладаємо печериці до салатника. І поки вони трошки охолоджуються, нарізаємо петрушку. Додаємо петрушку до грибів. Можна злегка-злегка підсолити. І тепер сюди додаємо найсмачніше. Це наш сир дорблю. Ламаємо його невеликими шматочками і додаємо до печериці. Ну а тепер ретельно все перемішуємо. І презентуємо страву. Ось і все. Смачна і пікантна закуска готова. Її можна подавати як холодною, так і гарячою. Смачного!